Про роботу лікарів в екстрених умовах. Далі поговоримо з Олексієм Яременком, заступником міністра охорони здоров'я. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Олексію, ну от, власне, ми зараз побачили в сюжеті, що ситуація з відключенням світла доволі складна, і вона позначається на роботі медзакладів. Розкажіть нам, будь ласка, яка взагалі картина по всій Україні? Чи вистачає альтернативних видів живлення? Загалом Міністерство охорони здоров'я разом з міжнародними партнерами за останні 6 місяців працює для того, щоб забезпечити кожну лікарню генераторами. І базове забезпечення вже існує, однак, як було повідомлено у вас в ефірі, що можливо, генераторів не вистачає на усі відділення. Однак критичні потреби, як реанімація, як операційні блоки, ми намагаємося забезпечити, особливо в усіх ключових лікарнях, такі як обласні, великі міські, районні лікарні. А щодо деокупованих міст, яка там ситуація з лікарнями? Якщо ми кажемо, наприклад, про Херсонщину, маємо там 43 медзаклади на деокупованій території. На жаль, зруйнована серед них одна лікарня, 7 амбулаторій і аж 15 ФАПів. Росіяни руйнували в першу чергу в Херсонщині первинну медичну допомогу. І тепер ми намагаємося максимально швидко запустити туди мобільні амбулаторії. Вже працюють лікарі без кордонів. І найближчий час все більше медиків первинної медичної допомоги будуть надавати допомогу на території мешканцям. Пане Олексію, от Генштаб повідомляє, що окупанти розкрадають лікарні. Ми багато бачили повідомлень в засобах масової інформації про те, що вивозять обладнання. А що саме, першочергово, що вивозять, що викрадають? Насправді, вони вивозять все, починаючи все, що можуть фізично винести. Це і монітори пацієнта, і будь-які обладнання. Те, що не можуть вивезти, наприклад, як великі апарати комп'ютерної томографії, вони їх просто руйнують. І тут трошки краща ситуація в самому Херсоні, бо в лікарнях залишилось обладнання, медичні працівники його змогли захистити. Одночасно по області лікарні майже порожні. А щодо Харківської області, вона вже доволі давно звільнена, але там теж були окупанти. Да, в Харківській області на деокупованих територіях лікарні були, деякі секції лікарень були знищені, обладнання майже все вивезено, і вже за останні 2 місяці ми працюємо для того, щоб наситити лікарні спочатку критичними ліками, щоб населення мало доступ до медичних препаратів, поверталися медичні працівники. Далі пріоритети – це генератори для того, щоб лікарня працювала, і наступними кроками будемо поступово відновлювати повний функціонал лікарні, починаючи з відділу інтенсивної терапії, далі хірургічні операційні блоки і все інше необхідне обладнання. То виходить, що от можливості зараз лікарень на деокупованих територіях дуже обмежені. Які послуги медичні можуть надавати зараз лікарі на цих територіях? Я би сказав, що вони різні на недоокупованій території. Десь є райони, де дійсно можливості сильно обмежені, і ми, наприклад, в Ізюмі направили туди мобільний шпиталь для того, щоб відновити медичну допомогу. Одночасно в Херсоні лікарні працюють, там перебуває близько 900 пацієнтів, і максимально критичні потреби там закриті. Одночасно ми направляємо гуманітарні конвої після деокупації для того, щоб були на місцях ліки, було обладнання для хірургії і кисень, забезпечення киснем і забезпечення паливом.
От, до речі, стосовно ліків, яка ситуація з ними? І от як щодо специфічних препаратів? Чи є до них доступ? В першу чергу ми контролюємо, щоб ліки були в лікарнях. У другу важливо, щоб на території відкрились аптеки. І це дуже складне питання, однак за цей короткий час, знову ж таки, говоримо про Херсон, в Херсоні відкрилось 5 аптек, на території Херсонської області відкрилось, сьогодні відкривається ще 4. Це, звісно, недостатньо для того, щоб забезпечити все населення ліками, однак на наступні дні, тижні ми будемо відкривати більше і більше. Одночасно гуманітарні конвої, як я сказав, з критичними ліками направляються в лікарні. Це і інсуліни, і ліки для серцево-судинних захворювань, і багато-багато інших. Пане Олексію, ще багато лікарень знаходяться на окупованих територіях. І, власне, чи є зв'язок з цими лікарнями, і хто фінансує їх роботу? Україна фінансує всі лікарні на українській території, навіть якщо вони тимчасово окуповані. Загалом на окупованих і прифронтових територіях фінансується 590 медичних закладів. Ми маємо з більшістю з них ми маємо постійний зв'язок. І з початку року на ці лікарні було перераховано 25,4 мільярда гривень. Тому це наші лікарі, це наш медичний персонал, вони лікують наших людей. І принципова позиція – продовжувати фінансування для того, щоб люди відчували підтримку держави. А чи отримують там лікарі зарплату? Да, ми на зв'язку із керівництвом лікарень, із медичним персоналом і постійно перевіряємо факт отримання. Скажу, по Херсонській області тільки в 3 лікарні на сьогодні за останні місяці було призупинено фінансування, адже є питання до керівництва. Очікуємо, що військова адміністрація поставить нового керівника, фінансування відновиться і всі оплати лікарям за вересень, за жовтень будуть зроблені найближчим часом. А розкажіть нам, який зараз загалом рівень зарплат у медпрацівників? Починаючи з початку року, уряд встановив мінімальні гарантовані зарплати 20 тисяч для лікаря, 13500 для середнього медичного персоналу. І це дало змогу збільшити рівень заробітних плат порівняно з минулого року на 30%. На сьогодні ми бачимо, що середній рівень зарплат для лікарів 24 тисячі, для середнього медичного персоналу 16 тисяч. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу роботу і всім медпрацівникам за їх роботу. Гарного вам дня. Це був Олексій Яременко, заступник міністра охорони здоров'я України.